У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї до Дня вишиванки зібрали понад півсотні борщівських вишитих сорочок. Співзасновниця школи борщівської народної сорочки Лариса Овчарук каже, зібрала родинну колекцію від 1940-х років до сьогодні. Це родина з села Івани Пусте Борщівського району, родина Гаврилюк Марії Миколаївни. Це бабуся мого чоловіка. І тут представлено 5 манекенів. Перший манекен – це її стрій 1940-х років, те, який він був на той час, такий справжній, на конопляному полотні, вишитий давніми техніками українськими. Далі представлено на другому манекені вже весільний стрій дочки Ганни Васильівни, яка також проживає в селі Івани Пусте Борщівського району. І тут ми вже бачимо, як ми відходимо десь трошки від традиції, залишається ще конопляна тканина, але вже узори такі ближче до радянських, це вже троянди. Серед учасників заходу – Вадим Габрух. Хлопець каже, збирає вишиванки для свого музею «Українська хата» у селі Королівка. За його словами, поки в колекції лише 10 вишиванок, серед яких борщівська сорочка. Зберігаються вишиванки в мене з центральної України і зі сходу. Це Полтавщина, інші регіони. Також в мене є багато вишитих рушників з різних регіонів. Найцінніший, я вважаю, експонат в моєму музеї – це є домоткані намітки, головний убір до борщівського строю. Для мене дуже трепетно, я ж сам з Борщівщини, і вишиванки для мене – це така велика пристрасть, адже її знищували руками російська влада, забороняла їх носити. І для мене це, як для душі, важливо, що потрібно відновлювати цю культуру, потрібно її зберігати. Голова громадської організації «Школа борщівської народної сорочки» Вікторія Кривоніс каже, окрім вишитих сорочок, на виставці представили рушники та намиста. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.